Цей невеличкий досвід дуже мені іноді допомагає. Попка торчить з води. Як міні-холод в голові, да? Я вимальовую. Супер. Друзі, всім привіт! Ось вона моя перша риболовля після зими, після зимових рибалок. Сьогодні перший раз вискочив на річку зі спінінгом. І сьогодні тема відео буде, я розкажу, як шукати рибу, як я розумію річку, як я розумію, де шукати рибу. Можна сказати, саме восени. Зараз, можна сказати, вона дуже пасивна. Я сьогодні взагалі надію, що я хоч когось піймаю. І це відео взагалі вийде. Сьогодні дуже надіюсь на великого гарного окуня, судачка. На цьому відрізку я вже ловив. Ну, щука, якщо вскочить, звісно, відпустимо, як завжди, в принципі, всіх відпустимо, всіх завжди відпускаємо. І так, поїхали, збираємо комплект. Сьогодні всі свої думки, що в мене філософія, там якась риболовна, як шукати місця, все спробую розказати. Але, друзі, це моя думка. Моя думка, я не кажу, що вона супер правдива, але рибку, в принципі, іноді ловлю. Тому поїхали, покажу і розкажу. Починаємо. Дивіться, сьогодні у мене Skyline 3.14. Чому? Тому що ось тут приямочок, який, правда, трішки шульга стоїть. Тут треба кидати десь 10-12 грамів, ну, в залежності від течії. Там далі десь приблизно 7 грамів. І є такі бугри, на яких, щоб краще обловити, 5 грамів. Ну, тому і тест вудки від 3 до 14. Сьогодні я взяв страдіка з 0,5 шнурком. Так, друзі, флюр поставимо 0,38. Давайте поставимо такий рейс Ring Shrimp в 3 дюймах. Поки що ось такий офсетник, тому що тут дуже багато курях, обривів. Давайте ось так, люмінесцентний грузик. Треба або чекати, або йти далі шукати чисті місця. Є, друзі, перша поклювка така жадібна і прям в щілину завело льоду. Окунь здоровенний. О, дивіться. Навіть я скажу, не окунь це. Опа. Ось така штука. Це трофей, можна сказати. Ви тільки подивіться. Ось вам і човен. Зараз трішки розкажу. Бачите, рак, як я казав. Я завжди кажу, якщо ви помітили в своїх відео, да, трошки досвіду є, але я завжди кажу, як кажуть, що рак досить непогано працює, тому що, ну, за мою практику можна сказати, все, що кажуть, воно, в принципі, працює, але не завжди, і все залежить від умов. Також я дуже часто кажу від умов. Є такі умови, де оці шаблони зовсім не працюють. Тому я завжди кажу, як кажуть. Але в цей раз, бачите, колір лох. Спрацював рейнівський оригінальний шримп. Ви тільки подивіться. Просто лапоть. Красень. Так, друзі, невеличка фотосесія і треба його якось так випустити і не впасти туди, щоб він не сильно вдарився. Так, поїхали. І раз. Поплив, все супер, все
це круто. Тож рибку піймав, тепер можна свої думки трішки розказати. Мої зимові риболовлі показали, що треба, ну, що рибка, ну, хто дивився, так? Навіть окунь, він більш активний там, де є якась течія. Тобто, де водичка рухається, і тому, саме тому, можна сказати, я зараз, ну, сьогодні тут, на руслі. Тому що воду дають, воду скидають, це річка, течія є, і ось саме тому я тут. Тим паче, тут є такі грядки, дуже гарні місця, і тут я сьогодні буду намагатися піймати окуня. Дуже шкода, що ямку судакову не вдалося обкидати. Там, бачите, корка, невеличка корка стоїть, але вона тане на очах. Тому я навіть не знаю, може зараз тут затримуюсь, поки її пронесе, розіб'є. Вона прям, ну, дуже швидко тане все це. І може ще повернусь, покидаю. Ну і також два човни стояли, ну то таке. Корка буде заважати. Бачите, мій рінг-шрім прям встряг. Взагалі, ось ця риболовля ранньою весною, дуже ранньою, сьогодні 4 березня, дуже-дуже тяжка морально, тому що, ну, рибка взагалі себе не проявляє, зовсім ніяка. Тобто ми, можна сказати, рибачимо от, ніби в басейні в якомусь. Тобто ніде ніхто не скинеться, навіть мальки нема, нічого зовсім. Але ми повинні розуміти, що вона там десь вона є. І саме в такий час нам на нашій річці, да, наприклад, ось ріка, треба шукати найперспективніші точки. Я ось зимова риболовля у мене була до морозів. На цьому ж самому відрізку річки Псел. Ви бачили, я там піймав і щучку, і окунів дуже гарних, і судаків. Тобто всіх їх я піймав на самих перспективних, можна сказати, точках. Це вже погано. Я ж знав, що доматувати прям в самий берег не можна. Тут дуже багато корях. О, є. Супер. Краще, щоб у вас були напрацьовані точки. Тобто тут є коряшки, є перепади різких глибин, є на миті там далі такі коси по центру з ракушки. Тобто місця, на яких досить непогано любить сидіти окунь. Тобто їх я конкретно буду гарно-гарно обловлювати. І надіятись, що я когось піймаю, що тут буде рибка активніша. Йдемо далі. Хотів порозказувати багато чого, але бачите, не дає порибалити. Весь час пливуть отакі куски шульги. І просто не можу навіть показати проводку. І йдемо далі. Шукаємо чистенькі місця. Я повернувся, бачите, човнів вже немає і льоду також немає. Пройшло буквально, я не знаю, ну може півгодинки. І зараз перевіримо судачка. Ну, я думаю, його тут вже немає, тому що два човна постояли. Якщо б вони хоч щось отримали, я думаю, вони б звідси не пішли. Але перевіримо. Поки сам не перевіриш, не повіриш. Зараз навіть не зрозуміло мені радіти цьому вітру чи не радіти. Вітер якраз швиденько цю шульгу всю розніс. Але ловити боковий якраз дуже неприємно. Я ж, як завжди кажу, яка б там у вас крута палка не була, який би там крутий шнур не стояв, коли б боковий вітер, ніфіга, сенсорики немає. Так, по відчуттям, як ти, ну, по шнуру і по відчуттям. Почекаю, поки пронесе. Несе, бачите, тут трішки, зараз 2 хвилинки і продовжимо. Друзі, дивіться, це просто космос. Шкода, екшн камера так близько не показує, але це просто. Перший раз бачив, як вони сідають на воду. Прям як літак якийсь Боїнг. Супер. Бачите, ніякого дива не вийшло, не клює, але зараз ще спробую поміняти колір і модель приманки. Буває, що от йому саме приманка дуже-дуже важлива. Тому зараз ще щось виберемо таке цікавеньке. Так, цікавеньке у нас буде ось такий Easy Shaker від Keytec. Чому я його ставлю? Просто от дивлюсь на нього і хочеться його поставити. В принципі, я ж кажу, тут я намагаюся вмовити судака. Черв для судака це досить непогано. Ця приманка буде досить доволі рухлива. Прям.
Бачите, він не клює, але хочеться його вмовити. Тому зараз просто анімацією будемо намагатися його вмовити. І вагу, там був рожевий, да, у нас рожевий був грузик, зараз щось темненьке поставимо. Поставлю також десяточку, але не рожеву. Буває. Буває у рибки, що кольоровий груз навпаки краще буває. Ні, тому експериментуємо. Ось так це у нас буде виглядати, бачите. Поїхали. І бачите, поставив ось такого черв'яка. І політ виріс, я вам скажу, може навіть метрів на 7-10, десь так зразу. Хоча груз також 10 грамів, політ зразу. Пух, і в небо, в космос. О, друзі, ви це бачили? Це було... Досить крута покльовка, і я вам скажу, що зараз будемо порушувати, тому що виходить як. Там дуже далеко, отам, там мілко, а потім сюди ми звалюємось в ямку, і тут глибоко. І зазвичай ось там на мілині це зазвичай були щуки, але флюр 0,38, зараз подивимось. І бачите, здавалося б, у нас черв'як, зовсім не щуча приманка, але покльовка була дика, просто. Тут вздовж берега є коряги, тому нам треба трішки піддати, ну не дуже сильно, тому що 0,5 шнурочок, це лайт, але задоволення, ну просто, я просто в шоці. Я, якщо чесно, навіть не думав, що сьогодні вдасться щось гарне піймати, але це щось дуже гарне. Дивіться, що воно робить, навіть не хоче підійматися. О-о-о! Так, як я й казав, там коряги є, не треба так дуже сильно робити. Уфу-фу-фу-фу, друзі, я не думав навіть, що так вийде прям зразу. Супер. Так, скажу зразу, ми її забирати не будемо. Зніму, сфоткаю її додому. Гарна, гарна, гарна. За краєчок, за посмішку, як кажуть. Так, зараз вона ще буде. Ще буде, ще є в неї сили. Побачила мене. О, туди не треба. Підмісток, не треба підмісток заходити. Так, у неї дурі хватає. Вистачає. Так. Так, подруга, давай. Скоріше почнемо, скоріше закінчимо. О, друзі, ну це просто... Весняний трофей. Я вам скажу, вона навіть більше, ніж здавалося. Дивіться. Не треба, цього не треба. Ти ж собі робиш гірше. Дивіться, друзі. За посмішку, за краєчок. Ще ці диковинські гачки. Дістали. Супер, давайте зніму. Ну це мамон. Мамка, мамка. Її додому точно. Зараз зважимо. Може зробимо конкурс. Вага зафіксувалася. Ось така наша вага. Оце число треба буде вгадати. Ну дивіться, бачите? Це крокодильчик. Так, друзі, ви тільки подивіться. Скажу чесно, не збирався цього робити, не збирався, так що все, відпускаємо. Швиденько зважили,
Я думаю, все буде круто. Попливе, все буде гаразд. І так, друзі, давайте швиденько по умовах конкурсу розкажу і будемо дивитися відео далі. Там я ще багато цікавого розказую. Вдаю себе розумника, але я сподіваюся, тим, хто починає, ця інформація буде дійсно корисна. І завдяки цій інформації ви зможете швидше піймати свою або першу, або трофейну, або в якийсь вид риби. Тому поїхали. Дивіться, переможців, як завжди, буде два чоловіки, які правильно вгадали вагу цієї щуки. Вагу вгадуємо як? Мої ваги показують кратно 5 грам. Привожу приклад. Кіло 235, кіло 240, кіло 245. Мої постійні підписники це вже, напевно, знають краще за мене. Вагу можна писати тільки один раз. Коментарів можете писати скільки завгодно. Вагу щуки тільки один раз. Конкурс проходить під відео на Ютубі, під цим саме відео в коментарях. Переможці будуть дві людини, які перші вгадали вагу щуки. Якщо ніхто не вгадав вагу щуки, то призи отримує дві людини, які були ближче всього до правильної відповіді, перші дві. Конкурс проходить тільки на території України. По подарунках, як завжди, той силікон, на який була піймана ця риба, яку ми зважували. Easy Shaker. Два переможці отримують по пастці. Того саме кольору не вдалося знайти, але, я скажу, цей колір ще крутіший. Я його прозвав «Добрий ранок». І також по пастці Ring Shrimp. Також того кольору не було, але ви подивіться на ці бльосточки. Ви бачите, як він круто. По холодній воді ця тема дуже класно працює. По холодній, по прозорій дуже класно працює. І також, друзі, ще ось такі крутезні подаруночки. Кожен переможець отримує по мультитулу. Мультитулу від Selector. У мене такий вже давно, він рибою пахне. В ящику в зимовому лежав, я його завжди тягаю з собою. Штука, яка може знадобитися в самих таких несподіваних ситуаціях. Тобто дуже багато тут всього є. Викрутки, штопори, пилочки. Дуже багато. Ніж. Я вважаю, що всі, хто пов'язаний з активним відпочинком, в них повинна бути така штучка, десь лежати. Рано чи пізно вона вам точно знадобиться. Також, як я і обіцяв, один переможець, який перший вгадає, отримує цей воблерочок. Я його помив. Витер як рідного, як свого. Навіть став гарнюня. І, до речі, на ньому дуже багато зубів на спині. Тобто на нього ловили щуку, я думаю, на дорожку. За подарунки дякую моїм спонсорам. Інтернет-магазин Ibis завжди радують моїх підписників гарними подарунками. І цього разу для участі в конкурсі, щоб прийняти участь, вам треба підписатися на мій канал і на канал Ibis Риболовля. Друге посилання під відео, тому що перше посилання на мій інтернет-магазин. Хлопці знімають доволі круті передачі, доволі пізнавальні, багато цікавого розповідають зовсім на різні теми, і мирна риба, і хижа, тобто про все, я думаю, вам буде цікаво, ви не пошкодуєте, що підписались, хто ще не знає цей канал. Все, друзі, всім дякую, хто приймає участь, вгадуємо вагу, пишемо в коментарях і продовжуємо дивитися відео. Поїхали! Я думаю, сил у неї ще вистачить два рази клюнути. Та все вже, я тобі відпустив, пливи. Давай до мене, бачите, мене риба любить. Пішла. Пішла, все з нею буде гаразд. Я думаю, стрес дуже сильно не отримала. Черв'яки, це страшна річ. Хай в них немає своєї якоїсь активної гри, але в них є гра, яку ми можемо придати водилку нашою. Раніше я річку, ось псел, да, я живу біля псла, я часто ходив по ній. Іду я по річці, кидаю, бувало за рибалку піймав там три окуня, там якусь одну щучку. Зазвичай я нічого не ловив і дуже багато обривався, тому що, бачите, да, псел в нас дуже закоряжений. Тобто раніше, да, річка це була для мене як походив по ній, по місцях, покидав, піймав, не піймав. Зараз вже, з досвідом річку, розумієш, зовсім по-іншому. Тобто, я розумію, що річка – це течія. Риба тут буває заходи, да, якось там на фідер ловлять, заходи, треба попасти на цей хід, плотви, карася там. Але я розумію, що все одно є якийсь відсоток, як кажуть, місцева, да, риба, яка залишається, яка завжди є, яку завжди можна піймати. І ось ця рибка в нас, а вона не просто в цій річці, так? Вона в самих гарних, крутих місцях. Ось, як показує, да, ось ця ямка. Я був тут, гарну щуку піймав, або навіть декілька.
Потім я тут судаків наловив, вони встали тут на коряшку. Бачите, зараз їх немає. Тобто зараз от знов піймав щуку. Тобто, ну, місце гарне, місце рибка любить. Також далі по річці я зараз піду, там також будуть місця, десь косичка заркушня. Тобто вже я рибалю не просто. Раніше я як підійшов, покидав, піймав, не піймав. Зараз я коли закидую, я дивлюсь, як міні-ехолот в голові, да? Я вимальовую. Тобто дві третини, наприклад, да? Там мілко, а під цим берегом у нас ямка. Ну, вимиває, тут ямка. І я бачу по спінінгу, по тому, як відбувається джиг наш, мілко-мілко, і ось пішов звал в ямку. Отримав, наприклад, покльовку на звалі, о, треба на цьому місці якби зосередитись. Коряшки також. Коряжок тут дуже багато, але не треба, от в таких місцях, де їх дуже багато, всі коряшки не треба сприймати, якого коряшка це риба. Тут особливо ті, які дуже близько до берега. Тобто бачите, який берег вимиває, дерева падають. Отут на невеличкій глибині, отак якщо кинути, я навіть не зможу протягти. Я зразу відірвуся. Корях дуже багато, але це не означає, що в них є риба. Коряшки класні, які у нас десь на глибині лежать і які поруч з якимось рельєфом. Тобто найголовніше, як на мене, як я раджу, да, всім, рельєф. Рельєф – це перше. Тобто якщо коряшка десь на іде звал і на ньому ще коряшка, оце круте місце, класне. Якщо у нас просто ровна площина і там коряшка, так, може риба якась, яка проходить, виходить, зупинитися, там її можна піймати, але краще впертися в рельєф. Рельєф – це саме крута штука, яку любить рибка. І вже для мене риболовля – це я йду по річці, кидаю, навіть якщо якісь нові місця, я кидаю і намагаюсь, ну, осмислювати те, що відбувається. Тобто я розумію, що ось тут ще однакова глибина. Тик, відбилося. Тик, давайте я не буду, буде дуже довго. Тик, відбилося. Тик, відбилося. Потім, оп, трішки довше відбилося. Я розумію, що ось пішов. Ось цей момент перепаду глибин вже треба обловити трішки краще. І ось тут вже я починаю, наприклад, робити один оберт катушки, два підривчики, щоб ось цей якраз найперспективніший відрізок ми пройшли більш ретельно, більш гарно обловили, щоб у рибці був шанс схопити. І я йду по річці і все оце вимальовую, запам'ятовую місця, де отримав якусь покльовочку, треба зрозуміти, чому ви її отримали, що там не так, що не так з тим місцем. Так, буває, звісно, можна піймати де попало, можна не піймати в крутих місцях, але читаємо. Так і рибалити стає, ну, дуже цікаво, набагато цікавіше, ніж ви бездумно просто прийшли, кинули, вимотали, кинули, вимотали, кинули, вимотали, і сьогодні фігово клює. Просто жах. Риби нема, риби не стало. Риби нема, риби не стало, але треба підлаштовуватись під ці умови і намагатися її впіймати. Судака в нас, бачите, я думаю, він є, але він тут дуже сильно, я так розумію, на поштовх води реагує. Перевірив гарно, судака в нас немає. Зараз будемо йти далі. Зараз думаю, що його поставити, тому що далі я планую гарного окуня ловити. Чому саме окуня і чому саме гарного? Тому що, я ж кажу, я тут вже зимою перед морозами рибалив. Тут влітають дуже рідко, але досить гарні окуні. І це сьогодні, в принципі, перша риба також показала. Тому приманочку, думаю, зараз або Little Spider поставити. Є у мене тут в двох кольорах ось такі чудові приманки. По, якраз, мені здається, по великому окуню і рачок, і мохнатка, або ось токсик. Бачите? Ну давайте, напевно, я поставлю токсика, тому що перший окунь у нас клюнув на ось такий колір лох. І також там був рачок шрим. Тому давайте поставимо токсика, а там вже будемо далі експериментувати. Ось так, друзі, це в нас буде виглядати. Бачите? Коли падає, лапки ще, ну, доворушуються якийсь час після падіння. Тобто, ну, по гарному окуню 2,3 дюйми, я вважаю, нормально. По мілкому є ще 1,7, але це не про сьогодні. І також вагу ми поставимо. Тут у нас ямка була, ми 10 кидали. Зараз знайдемо щось біля 7. Також все, що сьогодні було задіяно, ну, з риболовим там, приколюх, все в описі під відео знайдете на посиланнях. Кому цікаво, можете заходити, ну, дивитися, як називається, як що виглядає і скільки що коштує.
Так, друзі, а ось в цьому місці у нас був окунь декілька разів, але тут дуже-дуже закоряжено, і тому треба все робити дуже обережно. Ось, бачите, перестало відбуватися, значить коряги, значить треба обережно, без різких рухів, бо будемо обривати приманки і перев'язуватись. Так, прохожу місце за місцем, вже 4, 0, навіть покльовки нема. Я, якщо чесно, так і думав, що зараз хижак дуже погано клює, окунь у нього там з ікрою, перед нересом, ну дуже-дуже погано він клює. Судака, бачите, не було. Але нічого, попереду є місця, де гарно ловив окуня, тому будемо надіятися, що когось ми десь ще вмовимо. Так, ось, наприклад, ось це місце. Я минулого разу отримав тут покльовочку. Ось, не дуже далеко від берегу, тому от саме на цьому місці я трішки затримаюсь, трішки більш ретельно його обкидаю. Тому що ну, був результат, значить тут щось таке, що рибці подобається. І якраз отут починається ракушняний бугорочок, про який я казав, ось на наступному місці якраз словив дуже гарних окунів. Подивимось, що буде сьогодні в нас. Ось, друзі, це якраз той бугор, про який я кажу. Ракушка, і бачите, аж навіть за щось вчепився. Дуже ярко-ярко виражений такий по центру. Тобто я за нього закидую і на нього залажу, і прям залажу досить добре, високо, а потім з нього злажу. Тобто ось таке місце намацали, його треба досить ретельно вкидати. Там хтось повинен бути, хтось жити, бути повинен. Поки що нічого, але місце гарне, треба експериментувати ще зараз, вагу менше поставлю. Колір приманки, модель приманки зміню, ну тому що я ж кажу, місце гарне. І нас це місце без трофею не залишило. Я навіть зараз дістану камеру і покажу вам, що я побачив. Так, переключаємось на іншу камеру. Дивіться, друзі. Та-дам! О, навіть так можу роздивитися, що це таке. Залізний повідок. Я не знаю, що це таке. З мене воблюратник такий собі. Просто висить, здається, на оцій гільці, яка йде прямо до берегу. Зараз спробуємо його дістати. Якщо я не помиляюсь, він висить на оцій гільці. Оп, а вона в нас ще й суха. Зараз спробуємо його дістати. Дивіться, як вони злітають тепер. Вони сьогодні зі мною тут рибалять. Впав в воду, але він плаваючий, і він пливе кудись. А. Так, друзі, ось він трофей. Ось такий, але це щось без ім'я. Щось хлопці не дуже веселі їдуть. Напевно, клює так само, як у мене. Не знаю, що це за воблер, нема в нього ім'я, тут ніде не написано, але я думаю, мене дивляться люди, які розбираються в них побільше, ніж я, тому пишіть, що це таке. І давайте, до речі, я гачки, правда, познімаю, вони вже і ржаві досить. Переможцю, одному із переможців, який перший вгадає вагу щуки, до подарунків, які стандартні, покладу ще ось цей воблерочок. Ну, як прикольно, да, з відео знайшов і вам прийде він. Гачки, правда, міняти не буду, просто познімаю ці ржаві і відправлю. Помию його, щоб гарненький був. Ось так, тому вгадуйте вагу щуки, пишіть. Поставимо те, що я так люблю. І просто я саме на цю приманку і ловив тут окунів. Тому давайте трішки додамо активності. То у нас токсик був пасивний, зараз додамо активності. Це іноді приносить результати. Гачки у мене Worm 11, я їх дуже полюбляю, але скажу не по окуню, але потім розкажу, якось в наступному відео на іншу тему по формі офсетів. Якщо я обходжу якісь нові місця, ну ці місця мені знайомі, я в принципі знаю, де затриматися, де цікавий якийсь рельєф, де можна піймати рибку. Якщо я обходжу нові місця, я вам раджу, ну як роблю я, робити середній темп проводки і дуже сильно
не затримуватись на місці, якщо ви нічого не намацали. Знаєте, такого явного, класного, якогось чи ударчику не отримали, або рибку не піймали. Тобто робити все швидко. Чому? Тому що є місця, де рибка любить збиратися. Її там багато, і у мене дуже багато було таких рибалок, де ідеш, нічого, а потім як знайшов, як відірвався. Тобто ось коли нові місця, вам ваша задача знайти таке місце, де ви зможете наловити і відірватися. Тому все треба робити трошки швидше. Ну, от прийшли на місцинку, якщо у вас тут отакі місця, підходи до річки там через кожні 30 метрів, то 3, може 5 раз кинули. Зробили середньої швидкості проводку, щоб це не було довго. Якщо рибка є, я думаю, ви це відчуєте, ви це побачите, ви це, піймаєте когось, так? Якщо ні, не треба дуже сильно затримуватись. Ось є люди, які, тільки починають взагалі, і вони, у них навіть не так, як я розказав, спочатку, що для мене рибалка – це річка, підійшов, покидав, пішов далі, покидав. Вони, я іноді бачив, просто прийшли на річку, ось, стоять і просто кидають. Годину, дві, нічого не клюнуло. Тобто навіть таке є, у початківців, я не знаю, може вони думають, що риба пропливає, з течією, і, тобто, немає сенсу ходити. Є сенс ходити в спінінговій риболовлі, дуже навіть є. Тому наша задача – знайти це місце. Буває, дуже часто кажуть, день поганий, клює не так гарно. Так, це також все, що розказують, воно в якийсь там відсоток цього, може, навіть правда. Тому що я ж кажу, рибалка така класна штука, що тут все може бути. Все, ніколи нічого не зрозуміло, все кожен раз по-новому. Але є місця, навіть коли просто дуже погано клює, я думаю, ви чули, да? Один пішов, нічого не піймав, все фігня, все погано, а другий нафігачив. Ось якраз нафігачить можна там, де є, ви знайшли рибку, де круте місце. Для цього треба доволі непогано зміщатися, але також доволі непогано перевіряти, щоб ви це місце гарне, там де щось є, не пробігли, не пропустили. Тому ось якісь отакі мої поради. Біжимо далі, слухаємося мою пораду і біжимо далі. Тому що ми так нікого не впіймаємо. Ось дивіться, як виглядає ракушка. Бачите? Бачите, оце по центру я затягую зараз, бачите? Терен. Оце ось ракушка. Зараз все, що я не пробую, спробував вагу менше, спробував приманки інші. Нічого. Зараз знов поставив віпо і намагаюсь ще когось вимучити. Тому що, далі я там ловив рибку, але, можна сказати, найгарніші місця я вже пройшов. Замовлення від вас приходять, всім дуже дякую, але тут немає інтернету, і я не можу навіть відкрити, подивитись і зателефонувати вам. Тому, якщо я зразу не передзвонив, не ображайтесь, я просто на риболовлі, де немає інтернету. Таке буває дуже часто. І я обов'язково до вечора повернусь, все зберу і відправлю, як завжди. І зателефоную, звичайно, також. Починається спінінговий сезон, тому не забувайте за мій інтернет-магазин, перше посилання під відео. Також, друзі, звертайтесь, мені дуже часто дзвонять, кажуть, Жека, можеш мені зібрати комплект під окуня, комплект під щучку якусь? Або просто замовляють силікончик і просять, Жека, підбери гачки під цей силікон. Тобто, по всім питанням, друзі, дзвоніть по телефону, на телефоні я. Тобто, якщо навіть ви просто залишите замовлення, зателефоную вам я. І ми всі деталі обговоримо. Тобто я вам пораджу якусь резину, я вас буду дуже довго питати, які у вас умови, яка у вас річка є, течія, є глибина, який у вас спінінг шнур, які ви зазвичай приманки кидаєте, на що у вас зазвичай ловиться. Тобто і потім спробую по своєму досвіду підберу вам комплект, який вам підійде під ловлю тої чи іншої рибки. Я не кажу, що я знаю все, але те, що я знаю, те, що я можу порадити, я вам пораджу обов'язково. І, до речі, промокод слово DOG 7% знижки. Ви коли оформлюєте замовлення, там буде така строчка, промокод, вводите туди DOG і отримуєте 7% знижки. Про цей промокод, в принципі, знають тільки мої підписники, які дивляться відео. Тобто користуйтесь, буде вам знижка 7%. Ого! Ось так.
Так, ось це цікаве місце. Я пам'ятаю, тут піймав судака, але тоді води було набагато менше. Друзі, покльовочка була. Це я вам скажу, були ще дві, таке як дві, от бачите, прямо перед ракушняною бровкою, бачите, ось видно, що це ось бровка і прямо перед нею. Але ось це схоже на окунька невеликого, такі, навіть ось так, дивіться, бачите, це вже прикольно. Остання, ось ця, що відкусили хвоста, і ось остання, так, вішаємо. Повісимо сьогодні ми тебе хвістом доверху. Ось так це буде виглядати. І зараз треба впіймати. Моя крига кудись поплила. Це погано. Я з неї якраз заходив трішки далі і закидав куди треба. Отак ніколи не робіть. Ніколи, силікон рветься. Питайте в коментарях, що вам було б цікаво почути, які ідеї для нових відео, що порозповідати, що вам цікаво. Якщо вам цікава моя точка зору, питайте, все буду, я все читаю, все буду записувати і, щоб не забути, і розказувати в наступних відео. Тому все в коментарях пишіть. І ще одне, друзі, дивіться, сьогодні субота, я ходжу по берегу, я сьогодні бачив тільки два човна, дві команди в човнах сиділо, по берегу, вихідний день, жодної людини я не побачив, жодної, нікого взагалі. І як ви думаєте, хто з берегових спінінгістів сьогодні, можна сказати, мав нагоду піймати, мав шанс піймати рибу? Звичайно, це був я, тому що я тут був один. Тому я веду до того, що щоб піймати, треба ходити, намагатися і піймати. Це найголовніше в любій справі. Якщо впиратися, старатися, намагатися, то все вийде. Коли робиш те, що тобі подобається, не зупиняєшся, все рано чи пізно вийде, все буде супер. Друзі, мій такий невеличкий досвід дуже мені іноді допомагає в нових місцях. От я перед цією зимою псел мені сподобався, і я виїздив на різні відрізки його. Тобто цей відрізок я вже трішки вивчив, знаю, де тут може рибка стояти, таке. Їздив на нові. І, до речі, також дуже прикольно виходило ловити рибу. Це був якраз той момент, коли у мене екшн-камера зламалася і почала в розфокусі знімати, тому відео з тих виїздів ви не побачите. Що я вам скажу? Місця. Дивіться, зазвичай люди думають, що якщо десь там заліз, поміж кущів там десь виліз і давай там проліз і давай кидати, то там може бути риба, тому що місце не натоптане, там нікого не було. Зазвичай це не так. Тобто звертайте увагу на навпаки місця, де видно, що дуже багато народу тут або рибалило, або ще щось. Дуже багато риболовів, ви ж не один розумний, дуже багато риболовів як роблять. Я, до речі, також хочу так робити. На човні, наприклад, коли ми переможемо, дозволять човни, на човні виїжджати по відкритій, наприклад, воді, намалювати карту, щоб ми бачили, який рельєф, так, на річці. Тобто можна проїхати один раз в ту сторону, назад в іншу, якщо у вас там гарний ехолот, який промалює дуже гарно все. І потім по берегу ходити по цих місцях, які ви вже відмалювали. Там можна собі помічати каряшки, де яма починається, де яма закінчується, де ця канава, де може якийсь бугор. Тобто все відмалює, і вам зручніше буде, простіше ходити по берегу. І ось, якщо місце розтоптане, значить воно перспективне, значить там ловиться рибка, значить там хтось щось ловив. І не старайтесь залізти в якесь місце, яке заросше, і там зовсім видно, що ніколи нікого не було. Як ви в цьому місці, як у мене, було я раніше також, думаю, буду перший, полізу кудись, щось відкрию нове. Ці спроби зазвичай закінчувались дуже-дуже погано. Хоч така рання весна, це ще не дуже гарно для
ловлі на спінінг, але є там моменти перед нерестом, знаєте, переднерестовий жор, як кажуть, але ці моменти досить маленькі, в них треба попасти, вони скрізь в різний момент, в залежності від температури води, дуже важко попасти. І тому цей час дуже складно піймати хижака. Але бачите, якщо ходити, впиратися, все, в принципі, можливо. Одного окуня гарного, тобто план я, в принципі, можна сказати, виконав свій. Окуня я побачив, дуже класний, гарний, ще три контакти було, і навіть можна піймати щуку. Дивіться, щоб хоч приблизно взяти відрізок річки, да, там на день, ходити дуже гарно, непогано на ній ловити, треба його декілька разів пройти. Я на ось цьому відрізку, можна сказати, вже, якщо рахувати минулий рік, ну, може, був, напевно, ну, разів 5. В принципі, кожен раз я досить непогано ловив. Навіть краще, ніж сьогодні по кількості. Але, щоб на цьому відрізку напрацювати вже місця, треба його все одно декілька разів пройти. Бачите, мені треба було 4 рази, щоб я вже знав. Є дуже багато місць, які я хоч і не ловив там, все одно обкидував. Вони як не працювали, так і не працюють. Тобто, є місця, де рибку взагалі не варто затримуватись і не гаяти там часу, не втрачати часу, тому що місць багато, а на всі часу не вистачить. Тому найпоганіші місця відсікаємо і йдемо тільки по найкращих. Також в такий час, коли рибка неактивна, трішки менше вагу, трішки повільніше все робимо, але також дуже довго на одному місці не стоїмо. Тобто балансуємо між цими двома критеріями, щоб знайти нашу рибку. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал Туристорії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки і приймайте участь в конкурсі. До наступного цікавого відео. Всім па-па. Все буде Україна.